Друга відбірка другої групи до вашої уваги у останні вихідні березня. Змагатися будуть тлумачани покоління Z із збірною командою, що має назву «Другий шанс». Веселі, цікаві, розумні, а все тому, що читають. Всі читають. Хто читає? Ну, мухи, туземець. Він зробив це взад. Взад. Приймається версія. Не коментується версія, як? Ну, то тільки одна ця версія не коментується, а їх буде чимало. Веселих, цікавих і навіть правильних. Переконайтеся, увімкнувши Галичину в суботу о 21:20 та неділю о 10:20. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.